привіт! Мене звати Віктор Мельніков, я викладач математики в школі «Майбутнє». Сьогодні у нас з вами заняття з теми комбінаторики. Основні правила – правила суми та правила добутку. Це алгебра, алгебра, алгебра. Королева математики. Рене Декарт, Паскаль та П'єр Ферма. Уроки по тебе, де тебе практика. Сестрички, братико, заліте на алгебру. Порахуємо разом, які будемо мати ми оцінки. Це так кайфово навчатись по телеку вдома. Спочатку я вам зіграю дещо. Ця мелодія була зіграна з чотирьох акордів. АМ, G, ДМ і АМ. А також я можу зіграти іншу. Акорди ті самі. АМ, ДМ, G. Але мелодія трошки інша. Скільки варіантів скласти із даних чотирьох акордів різних мелодій, із даних трьох акордів різних мелодій, ми повернемося до цього питання трошки в кінці. А зараз розглянемо на прикладі, що означає правило суми та правило добутку і чим ми будемо сьогодні займатися. Подивимося на перший приклад. Ми знаходимося у Києві і хочемо долетіти до Миколаєва. Долетіти або поїхати поїздом, або поїхати автобусом. Тобто всього ми розглядаємо три різних варіанти. Ми розглядаємо альтернативну або так, або так, або так. Кожного разу, коли ми розглядаємо якусь альтернативу, ми з вами використовуємо правила суми. Або цей, або цей, або цей варіант. Запам'ятайте це. Якщо у нас щось на вибір, то логічно, що щоб порахувати загальну кількість варіантів, треба їх додати. А зараз розглянемо інший приклад. Ми теж хочемо із Києва добратися до Миколаєва, але в цей час ми хочемо залишитись спочатку у Львові. Тобто спочатку до Львова, а потім із Львова в Миколаїв. І тут дещо інший принцип. Спочатку із Києва ми розглядаємо два варіанти дібратися до Львова. Або літаком, або поїздом. А потім ми розглядаємо три варіанти дібратися із Львова в Миколаїв. Або автобусом, або поїздом, або машиною. Тоді скільки всього варіантів дібратися із Києва в Миколаїв? Давайте перевіримо. Ось ми знаходимося в місті Київ. Ми можемо двома шляхами дібратися до Львова. Або літаком, або поїздом. А потім, в незалежності від того, чи цей варіант, чи цей ми вибрали, в кожному випадку у нас є ще три варіанти дібратися до Миколаєва. Звідси три варіанти. І звідси три варіанти. Цей приклад ілюструє, як застосовується правило добутку. Ось тут у нас було з вами два варіанти. І в незалежності від того, який варіант ми з вами обрали, кожного разу у нас залишиться ще три варіанти. В таких випадках ми перемножаємо 2 помножити на 3. Подивіться. Перший шлях, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Всього 6 варіантів. Це правило добутку. Правило добутку застосовується тоді, коли ми вибираємо якийсь набір, коли йде одне за одним. Коли після вибору попереднього кроку кількості варіантів, вибір для наступного кроку завжди однаковий. Тобто ось тут було, ми вибрали 2 варіанти. І після кожного з них була однакова кількість – 3. В такому випадку застосовується правило множення, правило добутку. Ці два правила – це основа комбінаторики. Якщо ви їх знаєте, то в принципі всі інші задачі можна звести до цих основних способів. Давайте розглянемо інший приклад, який ілюструє, що ці правила можна між собою комбінувати, поєднувати для того, щоб розв'язувати задачу. Розглянемо ту саму насправді задачу. У нас ті самий шлях. Ми хочемо дібратися із Києва до Миколаєва, але при цьому ми можемо поїхати або через Львів, або через Дніпро. До Дніпро ми можемо поплисти або річковим транспортом, або поїздом, а з Дніпра в Миколаїв – машиною. Тоді скільки загальна кількість варіантів? Ось тут вже просто в лоб перемножити 2 числа чи просто додати 2 числа не вийде. У нас з вами йде розгалуження. Дивіться, із першого разу у нас з вами 2 вибори. Тобто, по ідеї, ось ми в Києві. Ми можемо поїхати 2 шляхами до Львова або одним до Дніпра. Потім із Львова ми вже писали тільки що 3 варіанти з кожного. А в Дніпро у нас 2 варіанти. А із Дніпра в Миколаїв лише один. Коли йде таке розгалушення в задачі, тобто коли ви бачите, що окремо порахувати окремі частини легше, можна застосувати ці два правила. Тобто або цей варіант,
або цей варіант. Тобто ось тут ми додаємо. А в кожному із них використовуємо правила добутку. Тобто ось тут у нас два варіанти, і після кожного з них три. Ми вже порахували це 2 помножити на 3. Тут 6 варіантів. Тут у нас з вами два варіанти дібратися до Дніпра, а потім лише один варіант до Миколаєва. Тобто всього тут 2 варіанти. Тоді загалом кількість варіантів ми додаємо. Це буде 8. Тобто ще раз, коли у нас є щось на вибір, або сюди, ми додаємо. Коли у нас одне за одним іде, і в кожному випадку однакова кількість, ми використовуємо правила добутку і обчислюємо загальну відповідь. Давайте розв'яжемо схожу задачу із підручника. У нас є підніжжя гори, і підніжжя і вершину гори сполучають 3 стежки. Скільки маршрутів від підніжжя до вершини, а потім униз до підніжжя? Давайте розглянемо. Якщо у нас 3 стежки, то у нас 3 варіанти дібратися до вершини. А потім скільки варіантів дібратися із вершини до підніжжя? Насправді теж 3, оскільки від кожного, ось у нас ми зверху, і у нас знову 3 стежки вниз. Це ті самі, але давайте їх нарисуємо окремо. Першою стежкою, другою стежкою, третьою стежкою. І так буде в кожному варіанті. Першою стежкою, другою стежкою, третьою. І знову першою, другою і третьою. Ми бачимо, що після першого нашого вибору, після першого кроку, для якого у нас з вами 3 варіанти, у нас кожного разу з'являється однакова кількість варіантів. Теж 3. Це означає, що ми можемо використати правило добутку і просто помножити 3 на 3. Це буде 9 варіантів. Або просто порахувати. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Але якщо там дуже багато варіантів, то, звичайно, рахувати окремо, кожен раз прописуючи цю табличку, буде незручно. Тому краще застосувати правило і одразу знайти відповідь. Буде 9 маршрутів. Давайте розглянемо такий приклад. Кожного разу, коли ми йдемо в школу або на роботу, ми вибираємо, що надягти. Припустимо, що цей хлопець має 3 пар штанів, а також 5 типів шкарпеток різного кольору. І питання, скільки різних наборів одягу він може створити? Ми можемо робити так, як робили до цього. Нарисувати схемку, скільки штанів, і від кожної пари штанів побудувати, скільки пар шкарпеток нам можна взяти. І тоді порахувати загальну кількість наборів. Або ми вже можемо одразу зробити, що якщо у нас є набір, тобто одне і інше, і після того, як ми вибираємо 3 пари штанів, кожного разу однакова кількість шкарпеток іде далі. Кожного разу, яку б ми пару штанів не взяли, все одно потім буде 5 пар шкарпеток. Тобто ми 3 множимо на 5, тому що це набір, після кожного попереднього однакова кількість для наступного кроку. Загальна відповідь – 15. Давайте трошки ускладнимо цю задачку. І подумаємо, що у нас юнак вибирає не тільки шкарпетки, верніше, не шкарпетки, а або поло, або сорочку. Причому у нього на вибір або 3 різні поло, або 2 різні сорочки. Скільки тоді різних варіантів для одягу? Давайте порахуємо окремо 2 набори. Тобто окремо, коли це буде штани і поло, і окремо, коли це буде штани і сорочка. Якщо це штани і поло, то у нас з вами 3 пари штанів. І з кожної пари штанів у нас з вами 3 поло. Ми вже бачимо, що це правило добутку, тому що, знову ж таки, набір. І після кожного попереднього кроку у нас однакова кількість варіантів для наступного. Тобто буде 3 помножити на 3, буде 9. Якщо ми розглянемо штани і сорочку. Знову ж таки, для штанів у нас 3 варіантів. А сорочок у нас лише 2. Тобто після кожного разу, коли ми з вами вибрали штани, у нас з вами 2 сорочки. Знову ж таки, це правило добутку, набір. Після кожного попереднього кроку однакова кількість для наступного. 3 помножити на 2 – 6. І загальна відповідь – 9 плюс 6 – 15. Але цю задачу насправді можна розв'язати трошки простіше. Навіщо нам розглядати 2 різних варіанти? Коли у нас буде поло, коли у нас буде сорочка. Ми можемо просто обрати 2 речі. Спочатку ми одягаємо штани. І це 3 варіанти. А потім ми одягаємо верхній одяг. Тобто ми не можемо одночасно одягти поло і сорочки. Ну, взагалі-то можемо, але в рамках даної задачі не будемо. Тобто у нас на вибір або поло, або сорочка. Тобто всього для верху у нас з вами 3 плюс 2 – 5 варіантів. Тому що або поло, або сорочка. 3 плюс 2 – 5. 5 варіантів. І
це правило добутку, тому що після штанів ми обираємо верхній одяг. 3 помножити на 5 – теж 15. Відповідь комбінаторних задачок часто можна отримати різними міркуваннями. І це нормально. Головне, щоб в кінці відповідь співпадала і щоб ці міркування були правильними. Давайте розглянемо інший приклад. Я певний, що багато з нас використовує подібні замок для того, щоб увійти в свій будинок. Він складається з 10 цифр. За умовою задачі ми точно знаємо, що код складається або з 4, або з 5 цифр. І скільки взагалі різних варіантів коду існує для цієї умови. Оскільки у нас на вибір або 4, або 5, давайте як окремі ці два випадки і розглянемо. Або те, або те. От у нас 4, ось у нас 5 цифр. Давайте це запишемо, мабуть, в таких якихось квадратиках. От у нас з вами 4 цифри. Давайте подумаємо, скільки варіантів на перше місце в коді. Тобто, які цифри можуть стояти на першому місці. У нас з вами всі 10 є. 0, 1, 2 і так далі до 9. Тобто, по ідеї, на перше місце ми можемо поставити 10 цифр. Якщо ми рисувати як нашу діаграму, як ми робили, то ми тут напишемо 0, 1, 2 і так далі 10. Ой, вибачте, 9. Всього 10 варіантів цифри від 0 до 9. Тоді, після того, як ми обрали першу цифру, а які варіанти для другої цифри? От якщо тут 0, то що може стояти на другому місці? Також може стояти всі 10 цифр, або 0, або 1, або і так далі до 9. Тобто всього тут 10. Якщо тут одиничка стоїть на першому місці, то скільки варіантів для другого? Так само 10. І ми бачимо, що яку б ми цифру на перше місце не поставили, у нас все рівно для кожного варіанту 10 цифр далі стоїть. Це означає, що тут буде також 10, і ми можемо застосувати правило добутку. Тобто, щоб перші дві цифри – це 10 на 10 помножити. А потім так само, кожний оцей варіант, який ми знайшли, для третьої цифри також всі буде 10 варіантів можливі. Тобто на третьому місці також буде в кожному випадку або 0, або 2 і так далі до 9. Тобто на кожному місці буде 10 варіантів. І ми застосовуємо правило добутку. Тому що після кожного варіанту у нас завжди однакова кількість для наступного кроку. Це набір. Отже, ми використовуємо правило добутку. 10 на 10 на 10 на 10 – це 10 четвертій степені. 10 четвертій степені – це 10 тисяч. Давайте поки так і залишимо. Тобто, якщо у нас код складається із 4 цифр, то у нас 10 четвертій степені варіантів для коду з використанням цифр 0, 1 і так далі до 9. А що буде, якщо у нас в коді буде 5 цифр? Насправді нічого суттєво не зміниться. Тобто, у нас буде замість 4 – 5 клітинок. 3, 4, 5 клітинок. І так само, за тими самими міркуваннями, на перше місце ми можемо поставити 10 цифр. Яку б ми цифру не поставили на перше місце, для другої також завжди 10 варіантів. І так само для третьої, четвертої, п'ятої. Тобто в кожній клітинці буде 10 варіантів, ми використовуємо правило добутку, це буде 10 п'ятій степені. А скільки всього варіантів? Тобто якщо у нас або 4, або 5. Це або на вибір, або те, або те. Це правило суми. Отже, ми додаємо цю кількість варіантів і цю кількість варіантів. І загальна відповідь буде 10 четвертій степені плюс 10 п'ятій степені. Можна обчислити це просто числом. Це буде 10 тисяч плюс 100 тисяч. І загальна кількість 110 тисяч. Ось така кількість варіантів для цієї умови задачі. Розглянемо також майже цю задачу, але з незначними змінами. Подивіться на цей рисунок і уявіть, що ви прийшли і ви не дуже пам'ятаєте свій пароль, але ви точно знаєте, що він складається з 4 цифр, і ви бачите, що на цьому замку дуже часто прям затерті клавіші 1, 7, 8 і 9. Тобто ви робите таке припущення таке, що використовуючи лише цифри 1, 7, 8 і 9, і скільки тоді кодів треба перебрати, щоб потрапити в будинок. Тобто у нас 4 місця, і ми можемо використовувати лише 1, 7, 8 і 9. І скільки тоді кількість різних варіантів. Давайте подумаємо. Отже, у нас з вами 4 місця. На перше місце, скільки всього різних цифр можна поставити? Можна поставити або 1, або 7, або 8, або 9. Тобто всього 4 варіанти. Так, давайте подумаємо тепер про другий крок. От якщо на першому місці стоїть одиничка, що може стояти на другому? Якщо ми знову поставимо одиницю,
то трохи нелогічно виходить, тому що у нас чотири цифри начебто затерті, отже всі чотири мають використатись. А якщо ми дві одиниці поставимо, це означає, що якась не використана. Тобто одиниці ми більше не можемо використовувати. Тобто буде або 7, або 8, або 9. Три варіанти. Якщо 7 стоїть, то ми вже не можемо використовувати 7, і буде 1, 8 або 9. Якщо тут восьмірка, то на другому місці так само ми не можемо використати 8, але можемо всі останні три варіанти. І так само з дев'яткою. Тобто тут буде 1, 7 і 8. Тобто перше на перше місце у нас з вами 4 претенденти. А на друге місце в кожному варіанті по 3. Тобто ось тут ми ставимо 3. А що буде далі? Ось тут буде семірка. Ми вже не можемо використати 1 і 7. Отже, буде або 8, або 9. Якщо тут буде 8, так само не можна 1 і 8, але можна 7 і 9. І так само в кожному із цих варіантів ми завжди будемо ось тут два варіанти лише розглядати, тому що два ми вже поставили, і вони більше не можуть використовуватися. Тобто ось тут кожного разу будуть по 2. Ну і якщо 1, 7, 8, і ми точно знаємо, що всі 4 використані, і у нас на першому місці 1, на другому 7, на третьому 8, тоді на четвертому зрозуміло, що буде у нас число 9. Якщо на третьому 9, 1, 7, 9, тоді на першому місці, на четвертому буде 8. І так далі. Тобто на четвертому місці у нас завжди залишиться лише один варіант. Тоді загальна кількість. Ми використовуємо правила добутку. Після кожного попереднього кроку, на кожному наступному кроці у нас з вами однакова кількість варіантів. І так кожного разу. Використовуємо правила добутку. І це буде 4 помножити на 3, на 2 і на 1. 12 помножити на 2, всього 24 різних варіантів. Впевнений, що можна сказати ще багато задач на подібну тематику. Давайте розглянемо інший приклад, який ілюструє використання різних комбінаторних прийомів. Скільки чотирицифрових чисел, всі цифри яких різні, вони не можуть повторюватися, можна скласти з цифр 1, 2, 3 і 4, якщо ці числа мають починатися з цифри 4. Давайте розв'яжемо першу задачу. У нас 4 цифрове число. Отже, у нас з вами 4 клітинки. За умовою задачі, на першому місці у нас завжди буде 4. Якщо на першому місці завжди 4, то у нас лише один варіант для першого місця, більше немає. Якщо тут стоїть 4 на першому місці, то скільки варіантів для другого місця? У нас всього цифри 1, 2, 3, 4. 4 ми вже не можемо використати, тому що цифр не повторюється. Отже, на другому місці або 1, або 2, або 3. Тобто всього 3 різні варіанти для другого місця. Для третього місця, якщо 4 і 1, то можна використати лише 2 і 3 ось тут. Якщо це двієчка, то так само або 1, або 3. І так далі. Тобто в кожному варіанті у нас залишиться ось тут по 2. Ну і зрештою, якщо 4, 1, 2 з тих самих міркувань, тут буде лише одне число 3. Якщо тут трієчка, то буде лише одне число 2. Тобто кожного разу у нас з вами по одному варіанту. І буде 3 на 2 на 1, тобто всього 6 таких чисел. 6 чисел, які починаються з 4. Це відповідь на перший пункт. Розглянемо другий пункт задачі. Майже те саме, тільки має починатися з запису 32. З тих самих міркувань. 4 клітинки, але початок 3-2. Це означає, що на перше і друге місце у нас з вами по одному варіанту. Тоді скільки варіантів у нас на третє місце? У нас тут 3, тут 2. Отже, можна використати або цифру 1, або 4. Тобто два варіанти. Після того, як ми використали одну із них, на наступний раз ми вже її не можемо використовувати. Тобто на одиничку менше. Залишиться лише один варіант. Отже, таких чисел у нас 2. А тепер давайте подивимось на останню задачу. Скільки таких чисел не починається на 32? Можна розв'язувати по-різному. Можна подумати, якщо не починається з 32, може починатися з різних інших. Ну, наприклад, 41, 14 і так далі. Перебрати всі ці варіанти дуже довго. Тому можна використати трошки інший метод. Якщо не починається на 32, ми можемо знайти кількість чисел загалом, кількість чисел, які починаються на 32, і тоді від загалом відняти ті, які нам не треба, і це ті, які нам треба за умовою задачі. От давайте спробуємо. Які числа не починаються з запису 32? Порахуємо, скільки їх всього. От у нас з вами 4 цифрове число. Використовуємо 4 цифри, і вони не повторюються. Тоді на перше місце. У нас з вами 4 варіанти.
після того, як перший раз, з тих самих міркувань, які ми тільки що говорили, на другому місці вже буде на одиничку менше, ось цю не можна використовувати. 3, потім 2 і потім 1. Тобто загалом 24 варіанти. Ті, що починаються на 32, ми знайшли в попередньому пункті. Їх двоє. Тоді кількість, які не починаються з 32, треба від загалом кількості 24 відняти ті, які нам не підходять, і вийде число 22. Тобто всього 22 таких чисел, 22 таких чисел, які не починаються з запису 32. Давайте розглянемо інший приклад. У нас з вами є монетка, яку підкидають тричі. І скільки різних послідовностей, гербів і цифр можна отримати? Ну, тобто, коли ми підкидаємо монетку, ми очікуємо, що буде або герб, або цифра. І скільки різних послідовностей може бути? Ну, так само. Давайте спочатку діаграму, а потім трошки швидше. От у нас з вами перший раз. Перший раз підкидаємо. Що може отриматися? Або герб, або цифра. Тоді, якщо першого разу випав герб, то що буде на другий раз? Знову два варіанти. Або герб, або цифра. Так само ось тут. Герб або цифра. А що буде на третій раз? Знову те саме. Тобто для кожного попереднього варіанту знову два варіанти. Ми можемо це нарисувати, продовжувати нашу схему. Тобто тут кожного разу буде два. І порахувати потім кількість різних варіантів. Тобто раз, два, три, чотири і так далі. Або можна одразу застосувати правило добутку, яке ви вже знаєте. Тобто у нас з вами три варіанти, три підкидання. Перше підкидання – два варіанти, або герб, або орел. Другий раз підкидаємо – знову два варіанти. І третій – знову два варіанти. Оскільки це робиться одне за одним набір, використовуємо правила добутку і одразу отримуємо відповідь. 8. Давайте подивимось на таку задачу. У нас з вами є розташування різні літери. C, потім 2 і, потім K і так далі. І так розташовано, що кожного, бачите, у кожної літери є два сусіди вниз. І питання таке. От починаючи з літери C, ми будемо йти вниз. І кожного разу по сусідніх клітинах. І скільки разів, скільки різних способів зібрати слово «цікаво» із цієї схеми? Давайте подивимось. Для першому кроці ми вибираємо ось тут першу літеру. І у нас лише один вибір. Лише одна літера «Ц». Потім для літери «Ц» скільки різних варіантів? Або «І», або «І». Тобто два варіанти. Тобто на другому кроці дві літери. «І». Тобто або так, або так. А потім кожного разу у нас знову якась нова кількість. Може статися, що якщо тут одна, тут дві, тут три і так далі, то ми можемо записати на першому разі у нас одна, потім два, потім три, чотири, п'ять і так далі, шість кількість варіантів. Але це трошки неправильно, тому що за умови задачі ми можемо йти лише по сусідах. Тобто, якщо ми з літери «І» йдемо ось тут, то у нас лише два варіанти – або ліва, або права літера «К». Тобто не всі три, а лише ці дві. Потім для різних літер «К» у нас кожного разу два варіанти – або ліва, або права сусід знизу. І так для кожної літери, або А, або В, у нас кожного разу будуть два варіанти. Тобто, якщо у нас на третьому кроці знову дві літери, і так далі, для кожного варіанту, то ми можемо застосувати правило добутку. Написати 6 літер у нас. С, І, К. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ці, К, О. Тоді, для літери С у нас два варіанти. Потім один варіант, потім для літери І два варіанти. І для кожного разу знову по два варіанти кожного разу. Застосовуємо правило добутку, тому що одне за одним набір 2 на 2 на 2 на 2, 2 в п'ятій степені. Можна перемножити, або просто буде відповідь 32. Отже, 32 різних способів скласти слово «цікаво» із цієї схеми. Давайте розв'яжемо трошки більш складну задачу, щоб узагальнити і зрозуміти все те, що ми з вами робили. Скільки існує п'ятицифрових чисел? Ми вже знаємо, що якщо у нас 5 цифр, ми можемо розглядати це як таких 5 клітинок. 3, 4, 5 клітинок. Які цифри ми можемо використовувати? В принципі, тут ніяких обмежень немає. Отже, всі від 0 до 9. 10 варіантів. Давайте подумаємо, скільки ми можемо поставити на перше місце різних варіантів цифр. Що станеться, якщо ми поставимо сюди 0? У нас немає п'ятицифрового числа,
якась починається з цифри 0. Ну, тому що 0, 1, 2, 3, 4 – це число 1234, а не п'ятицифрове число. Тобто на першому місці 0 ми не можемо ставити. Тобто на перше місце ми можемо ставити всі цифри, крім 0. Їх всього 9 цифр. Отже, сюди 9 варіантів. На друге місце. На друге місце ми вже можемо використовувати абсолютно всі цифри. Ніяких обмежень немає. І 0 можемо, і всі так далі. Тобто для кожного далі варіанту у нас з вами буде кожного разу по 10. Отже, 10. І так далі наступний раз. Всі по 10. Отже, загальна відповідь 9 помножити на 10 четверті. 10 четверті – це 10 тисяч. Отже, 90 тисяч буде відповідь. Це перший пункт. Подивимось на другий пункт. Скільки існує парних п'ятицифрових чисел? Парні п'ятицифрові числа – це взагалі ознака подільності. От чому число називається парним, якщо воно ділиться на 2? Щоб число ділилось на 2, треба, щоб в кінці стояла парна цифра. Угу. Тобто знову нарисуємо 5 квадратиків. І на останньому місці має стояти парна цифра. Парна цифра – це 0, 2, 4, 6 і 8. Тобто всього у нас 5 варіантів для вибору останньої цифри. Тобто тут ставимо 5. І взагалі байдуже, що стоїть на останньому місці. Після кожного із цих варіантів, якщо ми розглядаємо на перше місце, то ми можемо поставити абсолютно всі різні цифри, крім нуля. Тому що нуль на першому місці не може стояти. Отже, ми тут дивимося, це буде 1, 2 і так далі до 9 в кожному випадку. Отже, тут 9 варіантів. На друге, третє, четверте місце, якщо ми будемо розглядати далі, ніяких обмежень немає. Тобто ми можемо використовувати абсолютно всі цифри, 10. Тоді загальна відповідь, також правило добутку, 5 на 9 – 45, 45 на 10 – 3. 45 тисяч. А тепер подивимось на останній пункт. Скільки існує парних п'ятицифрових чисел, цифри в яких не повторюються? І в чому буде відрізнятися від другого пункту нашої задачі? Спробуємо міркувати таким самим чином. Ось у нас з вами 5 клітинок. Якщо число парне, отже, в кінці має стояти парна цифра. Отже, в принципі, так само, як за попередніми міркуваннями, кінці у нас або 0, або 2, або 4, 6, 8. Тобто 5 варіантів. А давайте подивимось тепер далі. Якщо на останньому місці стоїть 0. За умовою задачі у нас написано, що цифри не повторюються. Отже, на першому місці у нас може стояти абсолютно все, крім 0, а 0 ми вже використали. Отже, 0, ось тут буде 9 варіантів. Після 0 – 9 варіантів. А що буде, якщо на другому, на останньому місці буде стояти 2? Тоді на першому місці не може стояти число 2. Цифра 2 не може стояти, тому що за умовою не повторюється. Але крім двійки не може стояти ще і цифра 0, тому що число не може починатися з 0. Тобто ми можемо використати 1, 0 і 2 не можемо, далі 3, 4, 5, 6 і так далі до 9. Всього 8 цифр. І такі самі міркування буде для 4, 6 і 8. Тобто для 4, 6 і 8 на першому місці у нас буде стояти лише 8 варіантів. 0 не можна. Це означає, що ми не можемо застосувати правило добутку. Тому що після того, як ми вибрали ось тут кількість варіантів, для першого місця у нас з вами або 9, або 8. Тобто різні варіанти. Тому цю задачу треба розбити на два випадки. Два випадки, коли в кінці 0, або в кінці парні цифри, які не 0. В кінці 0. А тут в кінці у нас буде 2, 4, 6, 8. Давайте подивимось. П'ятицифрове число. І в кінці у нас стоїть 0. Це означає, що для ось цього місця у нас лише один варіант. В кінці 0. Один. Це число парне. Тоді скільки варіантів для першого? Ми вже казали, для першої цифри у нас 9 варіантів. Потім не повторюється. Це означає, що на друге місце ми не можемо поставити число 0 і число, яке поставили на перше місце. Тобто всього у нас цифр 10, 2 ми не можемо, отже тут буде 8. Тоді тут вже 3 не можемо. Раз, два, три не можемо. Це буде 7 і тут буде 6. Отже, загальна відповідь 9, не 8, не 7, не 6. Ось така кількість п'ятицифрових чисел, які закінчуються на 0, і цифри, в яких різні. Якщо в кінці 2, 4, 6, 8. То на останнє місце у нас з вами 4 варіанти. Або 2, 4, 6, 8.
Тоді на перше місце ми вже писали ось тут. У нас з вами 8 цифр, тому що ми не можемо поставити сюди 0. А скільки буде варіантів на третю? Ми не можемо поставити ось цю цифру, яку ми поставили в останній раз. Ми не можемо поставити ту, яку на першому місці поставили. Тобто ми не можемо використати дві цифри. 10 відняти 2. Отже, тут ми можемо використати 8 цифр. Тоді тут уже не можна 3 використати, 7. І тут буде 6. Загальна відповідь тут 8, не 8, не 7, не 6, не 4. Отже, загальна відповідь на умову задачі. Яка ж у нас? Ми з вами нашу задачу розбили на два випадки. В кінці 0 або в кінці ці цифри. Це або, або це, або це. Ми вже знаємо, що якщо у нас є альтернативи, тобто або цей варіант, це правило суми. Тобто загальна відповідь, нам треба ось цю кількість додати, ось цю кількість. І якщо порахувати, оце буде відповідь на умови задачі. Ось така кількість цифр. Можна порахувати, обчислити до кінця, можете зробити це самостійно. В принципі, якщо щось незрозуміло залишилось в цій задачі, можна спробувати побудувати отаку діаграму, таку таблицю, таке дерево, кожного разу. І ви зрозумієте кожного разу, скільки різних варіантів для кожного наступного кроку. І оці моменти будуть стане трошки яснішими. Повернемось трошки до музики. На початку я вам зіграв дві мелодії, використовуючи одні й ті самі акорди. На початку я зіграв ось таку послідовність, а потім послідовність ось таку. І отже, таке питання. Скільки різних мелодій можна зіграти із цих трьох акордів, використовуючи довжину 4? Тобто довжиною 4 акорди, скільки різних буде мелодій, якщо використовувати тільки 3 ці акорди? Давайте подивимось на відповідь. Або 81, або 24, або 12. На першому місці у нас може бути всі 3 акорди. Або АМ, або G, або D. У нас 3 акорди. Або це, або це, або це. Три варіанти. І кожного разу для другого місця у нас знову 3 акорди. Кожного разу. Ніхто не забороняв їх повторювати, чи використовувати тільки один акорд і так далі. Тобто тут 3. І кожного разу знову 3. Тобто на кожному місці 3 акорди. Перемноживши, отримуємо 3 в четвертій степені, або 81. Отже, правильно мелодія, правильна відповідь 81. Давайте підсумуємо. Сьогодні ми з вами розбиралися, що, в принципі, таке комбінаторика. Комбінаторика – це наука, яка вивчає обчислення кількості способів чогось. Ми вивчили два основні правила – або правило суми, або правило добутку. Правило суми ми застосовуємо тоді, коли у нас на вибір кілька альтернатив. Тобто, коли в умові задачі у вас є сполучник або чи, тобто щось на вибір – це правило суми. Правило добутку – коли ми обираємо набір одне за одним – і, та, і так далі. Використовуючи ці два принципи, ми можемо розв'язувати дуже багато різноманітних задач. Щоб зрозуміти тему краще, треба розв'язувати більше задач. Якщо вам це цікавіше, відкрийте якийсь підручник і розв'яжіть приклади з нього. Або зверніться до керівника гуртка. Дякую, до побачення.